забезпечили всім необхідним, і ми вирушили також до служби. Юрій Литняк служить серпня 2014-го. Розповідає, від друзів почув про створення добровольчого батальйону. Тоді й став бійцем роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль. Каже, коли почалася повномасштабна війна, більшість його підрозділу вже була на сході. Нам поступив сигнал від командування, був збір по тривозі. Було оголошено командиром, що почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. На той момент частина нашого підрозділу вже перебувала на сході, на Донбасі. Ну, відповідно, ми тут докомплектувались, нас забезпечили всім необхідним, і ми вирушили також до своїх побратимів туди на схід. Підрозділ Юрія виконував завдання в Лисичанську на Луганщині. Саме найперше – це охорона громадського порядку, публічної безпеки. Виїжджали також мобільні блокпости в нас. Також це дуже ефективно, воно насправді працює. З місцевим населенням профілактика, в першу чергу, бо тому, що дуже багато було інформації, що заходили ворожі ДРГ. Був відсоток місцевого населення, який також співпрацював з окупантами. Юрій розповідає, коли приїхали на позиції, у місті майже не було людей. Більшості з них допомогли евакуюватися, а ті, хто залишився, переховувалися у підвалах. Світла та води не було, продуктів не вистачало. Забезпечували їх продуктами харчування, зділили сухпайками, там в них також входить трьохразове харчування, крупи, макарони, ну все, що було в самих. Найбільша необхідність, яку ми помітили, питєва вода. Ми також запитуємо людей, ну а де ви воду берете, тобто де якась колонка, там, ну щось в такому плані. Ну жінка тут, до речі, вона так теж відреагувала, розплакалась. Каже, та ні, ми воду беремо, проціджуємо з батарей, тобто з опалення, через вату, через марлю, там, ну фільтруємо і от таку воду п'ємо, бо тому що ну, інших варіантів немає. 27 квітня минулого року Юрій втратив трьох побратимів. Почався дуже такий серйозний масований артилерійський обстріл. Він продовжувався десь не менше години. І ми в радіостанцію почули, що на сусідній позиції троє загиблих і один поранений. Страху не було, це 100%. Це, напевно, було більше таке бажання помсти, злості якоїсь, ну, щоб пошвидше це все закінчити, вигнати їх. Ну, з нашої землі. Юрій Литняк каже, всі бійці роти налаштовані на перемогу. Якщо ми взяли в руки зброю, ми маємо розуміти, що з нею вже треба бути до кінця. Не можна зараз зупинитись на половині дороги. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль. Ну там доба прийшла так.